Всім привіт, мене звати Святослав, мені 32 роки і я з України. В сфері масажу займаюся більше 8 років. Як я до цього дійшов? Колись я навчався в університеті, я подумав, що в майбутньому я хочу робити масаж своїм діткам та дружині. Для цього я поступив до університету і вивчив різні методики масажу. Раніше масаж для мене було хобі і поступово воно переросло по сей день в мою найлюбимішу роботу в цілому світі. Самою популярною послугою в моєму салоні є антицелюлітний масаж. Свою авторську методику динамічного масажу практикую більше 2 років. Мета цього масажу – покращити кровообіг та вивести надлишок води з організму. Як результат – сідниці, стегна, животик, бока, ручки – перфетто. При кожному масажі я викладаюсь на всі 99%. І плюс даю свої рекомендації і, звісно ж, мотивацію. Здоровий сон, харчування, вода, спорт. Позитивні думки. Бажаю всім учасникам здоров'я, впевненості. Завжди розвивайтесь, думайте позитивно, мріяти і йти до цілі.